фронті. Долучаємо до нашої розмови Дмитра Снігірьова, співголову громадської ініціативи «Право справа» і військового експерта. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю. А пане Дмитре, підтвердили вже і 3-я штурмова бригада, і Генеральний штаб України те, що Андріївка на Донеччині під контролем сил оборони України. А що дає нам на східному фронті контроль над Андріївкою? Тому що як такого населеного пункту вже немає, і цивільні там теж там не залишилось нічого, каменя на камені. Ну, варто говорити про те, що Андріївка знаходиться на уздоріжжі декількох доріг, і відповідно контроль за цим населеним пунктом, поєднання з контролем над Клічівкою, дає можливість блокування логістичної складової окупаційної армії, зосередженої на Бахмутському напрямку. Мовиться про те, що в районі Андріївки і Клічівки знаходяться панівні висоти, які дозволяють Збройним силам України тримати під чинним вогневим контролем не тільки сам Бахмут, але відповідно найближчі населені пункти. Плюс це значно погіршить логістичне шляхосполучення окупаційних військ, зосереджених в цьому районі. Крім того, варто говорити про те, що Збройні сили України наразі взяли під фактичний вогневий контроль ділянку траси Бахмут-Горлівка. Плюс контроль над Андріївкою створює передумови для флангового охоплення російського групування, зосередженого безпосередньо в місті Бахмут, і можливості подальшого просування Збройних сил України в районі Курдюмівки, Озарянівки, розширення зони присутності Збройних сил України. А це відповідно вже так званий Горлівський напрямок. Тобто захоплення цих населених пунктів – це серйозний успіх Збройних сил України в моменті блокування російського групування, зосередженого на Бахмутському напрямку. А також 3-я штурмова повідомила, що в ході оцих от боїв за Андріївку була практично знищена 72-га окрема мотострілецька бригада армії Російської Федерації, включно з керівництвом, там навіть був якийсь командир бригадної розвідки, тобто із вищим офіцерським складом, із середньою ланкою офіцерів. А що це для ворожої армії означає? Чи це відчутні втрати для них? Це досить відчутні втрати, причому варто говорити, що під ударом 3-ї бригади підрозділи власне цього військового з'єднання російської окупаційної армії вже не вперше. Я нагадаю, свого часу аналітичному відділу громадської ініціативи «Право справ» вдалося отримати інформацію, що момент комплектації так званої 72-ї бригади мав виключно корупційну складову Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто особовий склад був фактично сформований на папері, тобто за рахунок мертвих душ, що створювало передумови для масштабного розкрадання як матеріально-технічного забезпечення, так і відповідно грошових винагород, які мали йти на виплату відповідно бойових і зарплатні російським окупантам. Наразі знищення цього військового підрозділу фактично деморалізує російські окупаційні війська, зосереджені в напрямку і Андріївки, і Кліщівки, і відповідно Курдюмівки, і Озарянівки. Тобто це деморалізація особового складу російської окупаційної армії. Причому варто говорити про те, що на цьому напрямку росіяни за останній час тягнули цілу збірну солянку. Це і підрозділи повітряно-десантних військ, підрозділи «Ахмат», які так само вийшли з Курдюмівки, з Андріївки і відповідно Кліщівки, і підрозділи так званого 2-го армійського корпусу. Мовиться про те, що внаслідок блискавичної операції українських захисників було фактично оточено населений пункт, що унеможливило вихід підрозділів російських окупаційної армії до основних сил. От саме з цими пов'язуються чисельні втрати особового складу, відповідно командного складу так званої 72-ї бригади. А ще одна важлива подія сьогодні – знову шахедні атаки. Вони практично по території України від ворога відбуваються щоночі, але особливість цієї – те, що вона була на Хмельниччину. На Хмельниччину і на Вінниччину знищили шахеди ці дорогою, не по 30 запускали, як, наприклад, напередодні на південний напрямок. Але з чим пов'язано у ворога те, що вони змінили оці от цілі, на які направляють шахеди? І з півдня, з портової інфраструктури відправляють тепер в західну частину України. З намаганням знищити, власне, українські
українську авіацію. В Хмельницькій області це не секрет, розташований Старокостянтинів, відповідно, летовище, яке використовується українськими військово-повітряними силами. Відповідно, після успішного характеру атаки Збройних сил України на судоремонтний завод, розташований в місті Севастополі, знищення великого десантного корабля і підводного човна, російські з використанням штурмовиків і відповідно крилатих ракет повітряного базування «Шторм Шедл», російська окупаційна армія зосередилася саме на пунктах можливої дислокації української авіації з метою створити передумови для знищення відповідно як самих літаків, так і відповідно крилатих ракет повітряного базування. І досить характерна в цьому плані заява речника військово-повітряних сил Ігната, який сказав про те, що сталося не так, як гадалося. Ця атака, по-перше, була ефективно нейтралізована українською ППО, знищено практично всі безпілотні літальні апарати. А друга українська сторона знов-таки продемонструвала успішний характер, скажімо так, передислокації українських літаків, щоб унеможливити подібні сценарії з боку Російської Федерації. А ракет зараз не використовують, бережуть все-таки на жовтень, на ймовірні удари по інфраструктурних об'єктах. І в тому числі, але давайте говорити про те, що наразі кількість ракетних атак по території України, на жаль, порівнянні навіть з попереднім місяцем, збільшилася в рази, півтора рази. Це свідчить про можливості російської окупаційної армії, відповідно їхнього ВПК, до виробництва крилатих ракет. Інше питання, що більшість ракет використовують, як то кажуть, з колес. Тобто випустили і відразу використали, але менше з тим, недооцінювати ворога не варто. Краще переоцінити, ніж недооцінити. І крім того, варто говорити про те, що росіяни використовують комбінований характер атак. Тобто з використанням як крилатих ракет, так і відповідно безпілотних літальних апаратів. Попередні атаки по Старокостянтинівському литовищу з використанням крилатих ракет показали повну неефективність. Тобто окупанти зрозуміли, що це марне витрачання дороговартісних засобів ураження. А я нагадаю, вартість однієї крилатої ракети коштує від 5 мільйонів американських доларів. А повертаючись до теж дуже голосних подій цього тижня, це події в Криму і в Севастополі, де Росія втратила субмарину, а й великий десантний корабель Євпаторія, де втратила комплекс протиповітряної оборони. Як довго ворог буде відходити, умовно відновлюватися від оцих своїх втрат? Це страшні втрати для ворога. Давайте говорити про те, що це вже третій великий десантний корабель, знищений українською стороною. Попередня – це успішний характер атак по великому десантному кораблю в акваторії порта Бердянськ. Потім були успішні атаки по акваторії Новоросійського порту, де було знищено великий десантний корабель «Оленегорський Герняк». І, відповідно, наразі в Сухому Доку знищено ще один великий десантний корабель. Мовиться про те, що таким чином Збройні Сили України звели до мінімуму можливість проведення великих десантних операцій російськими окупантами на українському узбережжі. Я нагадаю, шановному товариству, що буквально ще півроку тому з'являлася інформація про можливість широкомасштабної десантної операції російських окупантів в районі міста Одеса. Так от, знищення трьох поспіль великих десантних кораблів зводить фактично на нуль подібний характер операцій з боку російських окупантів. Це перше. Друге. Знищення третього десантного, великого десантного корабля – це серйозний удар по логістичній складовій російської окупаційної армії. Я нагадаю, після успішного характеру атак Збройних сил України по Кримському мосту представники окупаційної адміністрації військового командування країни-окупанта прийняли рішення про передислокацію чотирьох великих десантних кораблів, щоб таким чином поліпшити логістику окупаційної армії з тилових районів Російської Федерації безпосередньо в окупований Крим і в порти Азовського моря, це Бердянськ і Маріуполь. Тому можемо говорити про те, що це суттєво посилила і позиції Збройних сил України, і в той же час вдарила по позиціях Російської Федерації,
в неможливості перекидання оперативних резервів безпосередньо на лінію бойового зіткнення в Херсонській, Запорізькій, Донецькій області. Стосовно... А що боліше для них? Втратити субмарину і великий десантний корабель чи втратити оцю от ППО «Тріумф»? Ну, що в їх теорії? Це не співрозмінно. Тут все, скажімо так, це досить серйозні втрати. ППО, вартість власне системи ППО «Тріумф» 1,2 мільярда доларів. Це значна сума, враховуючи те, що це вже друге успішний характер знищення С-400. Я нагадаю, 23 серпня на мисі Тарханкут було знищено так само систему ППО С-400. Великий десантний корабель, щодо його втрати, я вже сказав. По-перше, їх обмаль у російської окупаційної армії. По-друге, про наслідки ми вже з вами розглянули. Стосовно підводного човна, давайте говорити про те, що в акваторії Чорного моря було 4 підводних човна, з яких здійснювалися пуски крилатими ракетами морського базування по території України. Відповідно, знищення одного з них – це серйозний удар по можливості Російської Федерації наносити ракетні удари з використанням крилатих ракет морського базування. Ну і головне – це ідеологічний, інформаційний удар по Російській імперії. Мовиться про те, що Збройні Сили України створили вперше в світі прецедент знищення підводного човна з використанням крилатих ракет. Я нагадаю, перший подібний епізод, а саме атака на підводний човен з використанням гелікоптерів, була зафіксована в 1982 році під час так званої Фолклендської війни, коли гелікоптери Великої Британії атакували підводний човен, який знаходився в надводному стані, аргентинський підводний човен, який знаходився в надводному стані. Але в порівнянні з цією атакою, то, скажімо так, бліда тінь, ті події 82-го року. Це безпрецедентний випадок світовій історії. І причому варто говорити, що і вартість як великого десантного корабля, так і підводного човна – це до мільярда американських доларів. Пане Дмитре, а як росіяни будуть реагувати на оці от події в Криму? Ну, окрім того, що вони можуть звільнити якогось чергового генерала, відповідального за ППО, там знову якісь земельні схеми в нього знайдуть, як вони там реагували на атаки по Москві. Якісь висновки вони будуть робити з цих атак? А у них зараз стоїть два питання. Хто споконвічні, причому російські, хто винуватий і що робити? Хто винуватий, ви вже сказали, когось знайдуть. Ця підбувайла буде без питань. Але що робити? Оце ключове питання. Враховуючи ДНК-код росіян, це питання для них надскладне. Треба щось вирішувати. Куди подіти Чорноморський флот? Бо погодьтеся, перевести його в Керченську бухту – не вирішення питань. Ми його і там дістанемо. Перевести в Новоросійську бухту, безпосередньо вже територія Чорноморського узбережжя Російської Федерації, так само не вирішує питання, бо ми вже з вами проаналізували успішний характер атак Збройних сил України і по чорноморських портах Російського узбережжя. Відповідно, постає питання, що залишки Чорноморського флоту треба виводити в акваторію Середземного моря. А це значно знищує можливості окупантів щодо активного характеру дій в Чорному морі. В першу чергу блокування так званих зернових коридорів. Це серйозний успіх. Стосовно систем ППО. Наразі мовиться про те, що росіяни постали перед питанням, що фактично українською стороною знищено або значно послаблено позиції ППО в моменті прикриття стратегічних і ключових військових об'єктів на території Криму. І в першу чергу основного – Кримського мосту. Не випадково, власне, Збройні Сили України заявили про те, що ця конструкція, терміни її використання будуть не досить тривалий. Тобто повторюється успішний досвід деокупації Херсонської області, коли спочатку придушили системи протиракетної оборони ППО і відповідна система радіоелектронної боротьби росіян, а потім взяли під свій контроль логістику окупантів, Антонівський міст і греблю Каховської ГЕС. Наразі те саме, один в один. Збройні сили України дають чітко зрозуміти росіянам, або ви втікаєте, поки є ще можливість з використанням того ж Кримського мосту,
або наступна ціль буде саме Кримські і Чонгарські мости. Будемо сподіватися, що вони розуміють, ну, але навряд чи будуть діяти. Дякую дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за всі роз'яснення. Дмитро Снігирьов був з нами, співголова громадської ініціативи «Права справа» і військовий експерт. І говорили ми як і про наслідки контролю силами оборони України над Андріївкою на Донеччині, так і вплив на росіян гучних подій в Криму цього тижня. Далі на